радісні дощі в радість, так це грибникам. На Прикарпатті вже почався сезон. І з кожним днем грибів щораз більше. До того ж, в цю пору року вони ростуть у низинах, а там їх легше збирати. Скільки коштує кілограм білих та чи багато нині грибів у карпатських лісах, знає Ірина Тимчишин. То так легко прокручуєш і виймаєш. Зрізати не потрібно його. Тепло і волога – ось що треба для гарного грибного сезону. І на Прикарпатті він уже стартував. Спочатку виростає от такий. Он біленький, маленький. А пізніше він уже, як буде більше, він буде от такий. Усього за півтори години тихого полювання Василь Ковтюк зібрав понад 5 кілограмів білих грибів. Каже, на відкритих місцинах їх видно за декілька метрів. До того, гриби зараз ростуть в низині та вздовж старих лісових доріг. Вони ростуть у смерекових, букових чи дубових посадках і навіть посеред трав. Щоправда, аби принести гарний врожай, до лісу треба йти зрання. От людина може попутати. Бо він, можна сказати, що схожий, хто його не бачив, хто не знає, так. Але він явно відрізняється, бачите, он, зовсім шапка знизу, бачите, як виглядає, зовсім інакше. О, от туйний і білий, різниця наглядна. Якщо є хоч найменший сумнів у кольорі, формі чи запаху, залишайте гриб там, де взяли. Отруїтися можна навіть їстівними грибами. Вони мають пористу структуру, тому швидко вбирають шкідливі речовини, тож потребують швидкої переробки. І оцей лісовий, отакий, а отакий іде польовий. Якщо прогулятися лісом не виходить, то гриби можна купити. У Верховині це високогірний край. Кілограм білих коштує 60 гривень. Це на 20 гривень дешевше, аніж минулого року. Дешево, бо і знести треба з горів дуже важко. Безробіття і дуже багато людей в лісі, що дуже важко. Це ми з сестрою вдвох такого ходили в гриби. Збір та продаж грибів у високогір'ї – один із способів вижити. В гарний сезон за місяць можна вторгувати за 20 тисяч гривень. Це 300. Маленький Артур на ринку продає вже сушені та мариновані гриби. Каже, усе з нового врожаю. Це 100 гривень, це теж 100, це 200, це 150. Найпоширенішими грибами у карпатських лісах зараз є білі гриби, підберезовики, підосиновики та лисички. Зважаючи, що літо лише почалося, сезон стартував вдало. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти, ICTV.